Слава Україні! Розпочалася 292-га доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах Стельмахівки, Макіївки і Серебрянського лісництва Луганської області та Верхньокам'янського, Білогорівки, Соледара, Юрівки, Красногорівки, Мар'їнки, Новомихайлівки та Времівки Донецької області. Окрім того, противник завдав 2 ракетних удари по цивільній інфраструктурі міста Костянтинівка Донецької області. 11 авіаційних ударів по позиціях наших військ вздовж лінії зіткнення, а також здійснив більш як 60 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по цивільній інфраструктурі міста Херсон та позиціях наших військ. Зберігається загроза ударів з використанням ракет і ударних БПЛА по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському та Слобожанському напрямках мінометних та артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Стрілеча, Стариця, Огірцеве, Гатище, Волохівка, Охрімівка, Дворічна, Кам'янка Харківської області та Іванівське на Донеччині. На Куп'янському та Лиманському напрямках ворог здійснив обстріли по районах 16 населених пунктів. Серед них Кислівка, Котлярівка, Табаєвка і Берестове Харківської області, Новоселівське, Стельмахівка, Піщани, Макіївка і Площанка на Луганщині та Червонопопівка, Терни, Ямполівка і Торське Донецької області. На Бахмутському та Авдіївському напрямках противник здійснив обстріли позицій Сил оборони з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії в районах 24 населених пунктів. Це, зокрема, Верхньокам'янське, Білогорівка, Соледар, Бахмут, Дружба, Залізне, Нью-Йорк, Авдіївка, Опитне, Невельське, Красногорівка та Мар'їнка Донецької області. Окупанти завдали ударів силами оперативно-тактичної та армійської авіації в районах Спірного та Білогорівки. На Новопавлівському напрямку вогнева активність ворога фіксувалась біля Новоукраїнки, Причистівки та Вугледара на Донеччині. На Запорізькому напрямку противник обстріляв населені пункти Времівка Донецької області та Зелене Поле, Новопіль, Новодарівка, Малинівка, Гуляйполе, Дорожнянка, Гуляйпільське, Чарівне і Малі Щербаки Запорізької області. На Херсонському напрямку обстріляно Червоний Маяк, Львове, Інженерне, Чорнобаївку та місто Херсон. В порушення норм міжнародного гуманітарного права противник продовжує використовувати мирне населення в якості живого щита. В селищі Троїцьке тимчасово окупованої Луганщини російські окупанти розміщують військову техніку та облаштовують вогневі позиції поблизу житлових будинків, де проживає цивільне населення. Авіація Сил оборони протягом поточної доби завдала 14 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також удар по позиціях зенітного ракетного комплексу противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України уразили 9 пунктів управління, 17 районів зосередження особового складу, район зосередження артилерії та 2 склади боєприпасів окупантів. Вірте у Збройні Сили, разом переможемо! Слава Україні!